Габаритну техніку неподалік ринку Гіт мукачівці бачать вже кілька днів поспіль. Два дні вже копають проти порожі, старої копали. Тепер то що вони роблять, ми не знаємо. Просто копають і закладуть якісь труби, там кольця. Нагадаємо, ще восени міська влада рішення виконкому заборонила будь-які земляні роботи в місті з 1 листопада і аж до квітня. Тож, чи насправді тут аварійна ситуація, чому працівникам доводиться порушувати заборону виконкому, на камеру розповісти не захотіли. Аби дізнатись більше, порадили вже традиційне – писати запит до міської ради. Що тут робиться? Може нам хтось пояснити? Що тут робиться? Там знімають. Ні, прокладується водопровід. Прокладується водопровід туди, отак. Все. А можете представитись, хто ви є? Значить, це прокладує водоканал. Все. Ну, просто запит зробіть, якщо щось, то буде офіційно. Значить, на міську раду. Значить, так буде краще. Жодного прориву чи витоку води ми не побачили, тож очевидно одне – роботи не термінові. Та чому їх почали виконувати напередодні Нового року – незрозуміло. Чому саме зараз, перед Новим роком, чому тут не добилося такі срочні роботи? Це я вам не можу сказати. За словами робітників, працювати тут будуть до Нового року. Вже на камеру розповіли, тут заплановано прокласти 450 метрів нового водопроводу. Кажуть, ці роботи місту потрібні, адже роблять це для самих мукачівців. Тим часом виникає питання, чому міські чиновники вважають одних мукачівців не такими, як інші, та ухвалюють рішення, які іноді суперечать здоровому глузду. Адже виходить, що комунальним структурам земляні роботи здійснювати можна, а всім іншим – ні.